Розумна громада, реальність. У Білій церкві представники компанії FDI Ukraine презентували ряд сервісів та програмних рішень для впровадження смарт-сіті у білоцерківській громаді. Такі сервіси вже працюють або ж розробляються у багатьох українських громадах. Ну от активно наші системи практично всі працюють уже в місті Києві. Ми внедряли систему служби мера в Бровари. Ми на обслуживанні, у нас знаходяться на реєстр територіальної громади і адресному реєстрі більше 50 ОТГ. Що получають люди? Люди, я ж говорю, в першу чергу, звісно, получають комфорт, а власть міста, вона слідить за тим, як служби цей комфорт отримують для людей. Загалом, впровадження системи покликане значно спростити життя у громаді та діджиталізувати основні механізми, з якими доводиться стикатися мешканцям. З подібними механізмами працює увесь цивілізований світ давно. Ми ж лише на початку шляху. Люди, конечно же, получат комфорт, ускорение исполнения разных услуг, обращений, комфорт жизнедеятельности в городе, потому что каждая мелкая ситуация, которая происходит в повседневной жизни человека, прописаться, перепрописаться, потерял паспорт, она требует времени и усилий. Вот наша система это время и усилия сокращает. Попит на впровадження розумних систем в Україні зростає щодня, каже експерт. Спрос на 120% йде більше, ніж потрібно. Готові, мабуть, процентів на 80%. Я думаю, що наступний рік вже будуть, якщо зараз ми ще їздимо, презентуємо і говоримо, що це потрібно вислухати нас, то люди вже будуть самі звертатися. Безпека, адміністративні послуги онлайн, реєстри громади, фінансові потоки у підприємствах, рейтинги підрядників та навіть інвентаризація комунального майна та приміщень. Це крок у бік не просто діджиталізації, а й прозорості у громаді. До слова, сервіси, які вже існують у місті, не дублюватимуться, а просто доєднаються до єдиної платформи. Впровадження триватиме близько 3 років. Ми проговорили сьогодні ряд сервісів, які ми будемо внедряти в перший рік. Ми определились з конкретизацією, що це будуть реєстри. Це будуть определенні сервіси, які будуть працювати на основі цих реєстрів. По даній сьогоднішній презентації ми прийшли до виводу, що спочатку депутати проголосують, определяться з очередністю, яка їм необхідна, і ми приступимо до реалізації. Немало дискусій викликала пропозиція серед депутатського корпусу, однак, кажуть розробники, саме депутати і визначатимуться у подальшому шляху реалізації презентованої програми. Тому саме вони мають час для аналізу усіх підводних каменів та необхідності в інтересах громади.